привіт із радянського минулого. До набережної Черкас прибило контейнер, у якому заховані радіоактивні речовини. Напис на бочці не залишав сумнівів. Вона була виготовлена в СРСР, модель 70-х років. Рятувальники виміряли фон, він вдвічі перевищував норму. Утім, заспокоїли, оболонка контейнера достатньо міцна і витоку не повинно бути. Звідки взявся цей вантаж, відповідь має дати слідство. Говорить о какой-то серьезной угрозе окружающей среде не приходится, но тем не менее этот предмет является радиационно опасным и подлежит его изъятию и захоронению в установленном порядке, в частности это на государственном предприятии «Радон», город Киев.